28 листопада в актовій залі адмінбудинку відбулося засідання виконавчого комітету Балтської міської ради. Цього разу роботу комітету очолив заступник Балтського міського голови із соціальних питань Валерій Желіховський. До порядку денного виконкому увійшло 16 питань, перше з яких стосувалося порушення клопотання перед Одеською обласною державною адміністрацією щодо нагородження Балтського міського голови Сергія Мазура почесною грамотою Кабінету міністрів України. Трудові колективи комунальних підприємств просять виконавчий комітет Балтської міської ради Одеської області на черговому засіданні розглянути питання щодо порушення клопотання перед Одеською обласною державною адміністрацією про нагородження грамотою Кабінету міністрів України Мазура Сергія Сергійовича, Балтського міського голову, за вагомі особисті досягнення у службовій діяльності, на службі в органах місцевого самоврядування, сумлінне ставлення до виконання службових обов'язків, ініціативність, високий професіоналізм та нагоди Дня місцевого самоврядування, який буде відзначатися 7 грудня. Тому на ваш розгляд винесений проєкт рішення про порушення клопотання перед Одеською обласною державною адміністрацією щодо нагородження Балтського міського голови Мазура Сергія Сергійовича почесною грамотою Кабінету міністрів України. Прошу голосувати. За 37 рішення прийнято. З другого питання інформує Мараєв Олександр Вікторович, начальник відділу економіки та інвестицій міської ради, про затвердження складу конкурсного комітету міських автобусних маршрутів та умов конкурсу на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування в місті Балта. Об'єктом конкурсу є три міських маршрути. Це вулиця Гагаріна, вулиця Калініна, хутрова фабрика, центральна районна лікарня та завод біотехніка, колишній радгосп Балтський. Перевізник зобов'язаний забезпечити перевезення пільгової категорії громадян міста в межах бюджетних асигнувань. Друге – забезпечувати перевезення пасажирів за розпорядженням міського голови у випадку проведення евакуації населення, ліквідації наслідків аварій, надзвичайних ситуацій, подій та проведення загальноміських заходів. Третє – перевізники-претенденти мають забезпечити контроль та управління перевезеннями самостійно. Четверте – гарантувати забезпечення наявності графіку руху в антивандальній формі на автобусних зупинках в місті Балта. І останнє – мати транспортні засоби, пристосовані для перевезення осіб з обмеженими фізичними можливостями та резерв транспортних засобів для заміни в разі виходу техніки з ладу. Голова конкурсного комітету, перший заступник міського голови Рабінович Дар Семенович, заступник конкурсного комітету, начальник відділу економіки та інвестицій Марай Олександр Вікторович, секретар конкурсного комітету Дібров Юрій Олександрович, головний спеціаліст відділу економіки. Четвертий – представник Балтського відділу поліції. П'ятий – представник Державної служби з безпеки на транспорті. Шостий – Газун Юрій Іванович, голова Асоціації підприємців Балтського району. Сьомий – Ленц Надія Петрівна, голова Балтської районної громадської організації інвалідів. Восьмий – Антонюков Руслан Сергійович, голова громадської організації «Гідність і честь». Дев'ятий – Новіков Валерій Симонович, голова Одеського обласного відділення Всеукраїнської громадської організації «Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників». І 10-й – Чечоткін Володимир Павлович, голова Одеської обласної організації профспілки працівників автомобільного транспорту та шляхового господарства. 39 членів виконавчого комітету підтримали запропонований склад конкурсного комітету міських автобусних маршрутів та умов конкурсу на перевезення пасажирів на міських автобусних маршрутах загального користування в місті Балта. Наступні два питання стосувалися надання згоди на отримання технічних умов та встановлення вузлів обліку вуличного освітлення в селах Перейма та Козацьке. Дані питання також були підтримані більшістю голосів. Низка питань порядку денного були про надання згоди громадянам на встановлення тимчасових металевих гаражів та споруд. Більшість із них були підтримані виконавчим комітетом, окрім одного. Пропонуємо надати згоду громадянину Малакі Руслану Вікторовичу на розміщення тимчасової споруди для здійснення підприємської діяльності по вулицю Варова, 32 в місті Балта, Одеська область. Перше, коли звернувся Малакі до нас, таке питання стояло у нас, ми відмовили, тому що вони спочатку самовільно побудували, а потім звернулись до виконавчого комітету. У вересні місяці ми питанням про проведення демонтажу незаконно встановленої тимчасової споруди, теж у Варова, 32. Зараз ми розглядаємо знову ж таки про надання згоди. Дайте пояснення, якщо можна. Він почав демонтувати тимчасову споруду і звернувся з нас до нас заявою. Виноситься на розгляд члени виконавчого комітету. Надати йому згоду чи відмовити? Після обговорень члени виконавчого комітету вирішили відмовити громадянину Малакі в розташуванні тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності по вулиці Уварова. Рішення не прийнято. Переходимо до наступного питання.
Восьме питання про надання згоди на облаштування дитячого ігрового майданчика по вулиці Лісова в селі Ліснічівка Балського району. Запитань нема, да, по цьому питанню? Голосуємо. За 40 рішення прийнято. Дев'яте питання про затвердження акту обстеження насаджень, що підлягають знесенню у зв'язку з незадовільним станом по вулиці Гагаріна 19, Миру 16 та 17, Любомирський 253 в місті Балта Одеської області. Всі дерева обстежені, складено акт обстеження, тому пропонуємо затвердити цей акт обстеження на дерева, які підлягають знесенню. Є пропозиція голосувати. За 40 рішення прийнято. Наступні 5 питань порядку денного стосувалися присвоєння чи підтвердження адрес будівель та земельних ділянок громадян. Всі вони були підтримані більшістю голосів членів виконавчого комітету. Останнє питання порядку денного про надання матеріальної допомоги ГОГу Наталі Васильовна. З цього питання головний спеціаліст сектору соціальної політики міської ради. Доводжу до вашого відома, що у листопаді місяці відбулося 2 засідання комісії. Розглянуто 15 звернень громадян. Надано матеріальну допомогу на поховання одній особі та 14 мешканцям громади на лікування. Загальна сума матеріальної допомоги у листопаді склала 17 тисяч 600 гривень. Проектом рішення пропонується затвердити розпорядження Балтського міського голови номер 287 від 15 листопада та протокол засідання комісії номер 13 від 21 листопада цього року та надати матеріальну допомогу громадянам. Просимо підтримати проект рішення. Голосуємо. Рішення прийнято. Шановні колеги, порядок денний засідання виконавчого комітету вичерпаний.